Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Мати вдома маленьких пухнастиків мріють, як дорослі, так і діти. А вже ж, бо вони чудові, просто неймовірно гарні. І сьогодні вони у нашій студії. Зустрічайте ось такі красені. І, звичайно ж, з ними Тетяна Шепута, власниця розплідника котів шотландської та британської порід. І я знаю, Танечка, що ось ці коти, які у вас є, і ви вже багато років займаєтесь ними, займаєтесь їх розводом. Вони у вас просто неймовірні, гарні, просто супер, слухняні, знають, як себе поводити. І в нашій студії сьогодні вони теж непогано себе поводять. Це хлопчик чи дівчинка? Хто це? Знайомте нас. Доброго дня. Це в нас хлопчик. Як його звати? Бісквіт. Бісквіт. Ну, такий він такий і є. Такий пухнастий, біленький і хоче гратися. Такий чудовий. А це дівчинка, так? Так, це британської породи дівчинка. Така золотавого кольору. А хлопчик є дуже маленький, ще йому 5 місяців. Оце він маленький такий? Маленький. Він ще кошеня? Так. А так виглядає, як дорослий кіт. І ще більшим буде, за розмірами? Так, раза в два буде точно, ну, можливо, трошки більше навіть. Вони вдвох дружать чи можуть сваритися? Дружать, дружать. Вони дружать. А це британська дівчинка золотавого кольору. Ну, вона вже має вік трошки більше року. Але дівчинки, вони, як правило, трошки менше, ніж хлопчики. Тому вони такі виглядають компактні, але від того вони не є менш гарними. Ай, звичайно, звичайно. Тань, ну ви займаєтесь лише окремими породами, от які дуже гарні такі, так? Тобто таких простеньких у вас немає котів. Немає. Бо як називається, наприклад, ось ця порода? Це ж якісь особливості, бо в нього довгий хвостик такий гарний, довга шерсть і вушка такі приплюснуті. Що так. Це за порода? Це порода Highland Fold. А якщо казати нашою мовою, то це є шотландський веслоухий, довгошорстний. Вони дуже популярні. До речі, це порода одна з найпопулярніших у світі. Не просто в Україні, а у світі. Так, так. На сьогодні вона популярна, тому що вони привертають до себе увагу своєю миловидністю. І у них настільки добрий, позитивний характер, що такі котики, ну як знаєте, як віддушина для господарів. Вони хочуть їх тримати і хочуть з ними бавитися, і взагалі, ну таке, і прикраса, і настрій, і задоволення. Так, звичайно. Я б хотіла трошки зупинитися на цій породі і розповісти про те, що вони можуть бути з прямими вушками і мають ще різну довжину шерсті. Можуть бути з короткою шерстю або з довгою. Від цього буде вже назва відрізнятися, але це є одна порода. Якщо це буде з прямими вушками довгошорстний, буде Highland Stride. Якщо це буде з короткою шерстю і прямими вушками, це буде Scottish Stride, тобто шотландський короткошерстний прямоухий, або Scottish Fold з короткою шерстю. Але всі вони шотландці, так називаються. Ця порода була виведена штучно, спеціально і так? Вона спонтанно з'явилася перша кішка з висячими вушками. І вже після того, як її помітили, почали штучно селекціонери виводити цю породу. Але це спонтанна мутація. Вушки такі в них, які прилягають. Але ж вони від того не страждають. Нічого в них гіршого від того немає. Немає проблем зі скелетом. Є ну, така, скажімо, чуйка, що вони погано чують за счет того, що в них прилягають вушки. Ні, це взагалі не так. Вони добре чують. Та я дивлюся, як він чує, він все чує. Так. Цей Бісквіт, він просто, ну, я не знаю, він такий грайливий і може бігати швидко. Ну, тобто, справді, я колись чула, що взагалі от такої породи, коли у них вушка такі, так, то кажуть, що у них проблеми з скелетом, бо вони можуть впасти і якось собі пошкодити щось. Але за досвідом можу сказати, що це неправда. Насправді у них зовсім все, як в інших, у звичайних котів, ніяких проблем ніколи не буває. А вони дуже грайливі, вони дуже активні, і щоб вони впали, навіть не знаю. А від чого це залежить? Як потрібно доглядати за такими породами, які не пристосовані до вуличного життя?
Доглядати якось за звичайною кішкою, підбирати харчування, раціон правильний. Вода питна повинна бути свіжа і стояти в вільному доступі. Кожен власник тварини обирає свій раціон для свого улюбленця, в залежності від того, чи підходить той інший корм, або люди вибирають харчування, скажімо, збалансоване вологими кормами, або це буде їжа, яку готують їм. Зазвичай, ну, в межах розплідника немає можливості готувати окремо їжу на декілька тваринок, то ми обираємо вже корм так, сухий. Сухим кормом сухий готуєте. Плюс консерви, так, ми годуємо. Можемо поласувати їх м'ясом. А м'ясо вони сире люблять чи варене, чи смажене? Якщо це птиця, то варене. Трошки приварене, не обов'язково його варити довго, там виварювати, як ми собі так готуємо. Але термічна обробка має бути. Якщо це є, скажімо, там м'ясо телятини, або може там хтось має годувати ще барашком, то тоді можна переморожити морозилки, ну, хоча б дня три. А після того вже розморожувати і кімнатної температури давати. У вас вони зовсім не мають ніякого запаху. От знаєте, колись я чула, от як коти пахнуть, ну справді буває в них запах такий свій особливий. А чим, може, ви обробляєте їх якось, чи купаєте, чи це неможливо? От взагалі не потрібно цього робити котам, вони самі можуть себе помити непогано. Ну, коти, вони дійсно є такі дуже хайні, вони за собою дуже так доглядають самі, але раз на місяць можна купати. Є різниця лише в тому, що сушити, наприклад, кошку з короткою шерстю і з довгою. Ну, з довгою займає трошки більше часу. Угу. Вона довше феном сушити? Чи як? Так, феном. А, просто феном. А як вони не пристосовуються до іншого, до чогось? Вони ж чують, мабуть, звук оцей, не тікають вони від фену? Коли маленькі кошенята, їх потрібно привчати до цього. І вже в дорослому віці вони дуже спокійно на це реагують. Звісно, їм не завжди це комфортно, вони намагаються піти десь, але вже це справа звички. Багато котів, отак от коли, особливо якщо вони такі гарні, вони беруть участь у різних конкурсах, вони їздять на виставки. І таких котів знають. Чи знають ось цих ваших котиків? Цей маленький котик ще не був на виставці, хоча минулого тижня в нас проводилася виставка, але за власних причин ми не змогли піти. А дівчинка вже так, вона вже участвувала в виставці, має титул чемпіона України. Чемпіонка України кішечка? Так. Ага, ось так. Тобто у вас тільки моделі є дуже гарні. А для того, щоб отримати титул, що потрібно? Це ж якось особливо треба доглядати, виховувати кішку. По-перше, на виставці експерти дивляться на їх зовнішній вигляд, наскільки вони відповідають стандарту породи. Бо, наприклад, якщо ми подивимося на британську кішечку, в неї мають бути короткі, широко поставлені вушка, відкритий погляд, така трошки улипка. До шотландської породи щойно їхньої посмішки це також стосується, але є все ж такі відмінності від шотландської і британської породи. Форма тіла, довжина хвостика, лапки, тобто колір шерсті, все це враховується так, для того, щоб потім отримала кішка найкращі результати. От коли в неї вже все буде співпадати, і коли вона буде такою гарною, то за усіма думками вона може перемогти. Так, якщо зустрічаються в дві однакові або три дівчинки, наприклад, є окремий клас хлопчиків, є окремий клас дівчинки. Також вони розподіляються за віком: кошеня, юніори або дорослі. Ще є окремий клас ньютери, це і домашній клас, це котики, які або стерилізовані, кастровані, вони також можуть приймати участь у виставках, і домашні тварини, але вони мають обов'язково бути щеплені
Угу. Ну, щоб вони, звісно ж, нікому не завдавали шкоди, звичайно ж, бо це все можуть хвороби передаватися, так, звичайно, вони повинні бути щепленими, так. Так. А з приводу щеплень теж хотіла запитати вас, от в якому віці краще робити щеплення і як коти їх переносять? В залежності від вакцини. Обирається, є інактивована вакцина, тобто це не жива вакцина, і є жива вакцина. Тому вже це обирає лікар. Як правило, людина, яка приобретає кошеня, вона вже має приобретати його щепленим. Угу. Це і захист для кошеня, коли вирабатується імунна система, і взагалі людина, яка придбає кошеня, вона не буде мати проблем зі здоров'ям надалі, лише підтримувати. Тобто, якщо ви придбали кошеня, і в нього вже стоїть дві вакцини, перша ставиться десь у 2 місяці, 2,5 в залежності від вакцини, тобто жива або інактивована, і наступна – 3 місяці приблизно, і вона ж також ще має включати вакцину від сказу. Так, зараз звичайно. Обов'язково в Україні потрібно, ну, взагалі в інших країнах використовувати цю вакцину. Надалі, вже коли придбане кошеня, в 3 місяці воно вакциноване, як правило, в 4 місяці людина його може забрати додому. І вже раз на рік однократно ту вакцину, бажано яку використовував лікар. Так, яку обирали вже вакцину. Змінювати можна вакцину, наприклад, якщо все ж таки лікар вважає, що інша вакцина буде краще. Але раз на рік однократно це має робити. Переважно тваринки дуже добре переносять вакцинування, так. І все добре, так? Так, для них є більше стрес, скажімо, поїздка до лікаря. А вони відчувають усе, так? Звісно. А як вони до нашої студії їхали? Чи були, от зараз я дивлюся, вони такі спокійні, все наче добре, сидять собі так вільно, ну трошки грається бісквіт, але от королева наша сидить спокійно. Зарочка дуже нервова. Бує, вона дійсно в машині поки. Видно просто по ній. Так, це вони так нервують, вона зажалась і так намагається заховатись в руку, бо вона вже доросла дівчинка, вона розуміє, що це не дома. Ну, а так переважно нічого. Їздять вони ж у вас і на фотосесіях бувають, і по телебаченню їх показують. Тобто такі от зірочки. Так, і в виставках приймають участь це навіть 2 дні. Як правило, це з 10 ранку до 6 вечора, 2 дні. І вони мають так витримувати такі навантаження. Це ж треба сидіти, мабуть, вдома, нікуди не ходити, ні на роботу, ні по справах, і слідкувати за котиками. Якщо кудись ви їдете, чи як у вас день розподілений за годинах, в годинах, чи ви можете собі дозволити відійти, від'їхати на довготривалий час, ну, я не знаю, там, годин на 8, на 9 з дому, так? Будь ласка, і вони так, вдома можна, сидять самі? Можна, так. Так, вранці ми їх нагодовуємо, дивимося на воду, міняємо, тобто, щоб вона була свіжа. Корм, ну, звісно, прибираємо за ними і до вечора можна спокійно залишати. Якщо ми якусь плануємо поїздку натривали, там 2-3 дні, то дійсно ми просимо маму або сестру, щоб хтось з ними залишився, бо надовго дійсно не потрібно їх залишати. Сумують, скучають потім вони за вами, так, коли звісно. Зустрічають. Я думаю, що вони, мабуть, Танечка, вас люблять найбільше, бо дивлюся, як вони до вас от аж прилипли. І кішечка, і котик дуже-дуже люблять. Так, звідки така любов до котів, до кішечок? З дитинства, Юля. З дитинства мені хотілося мати багато різних котів, різного кольору. І батьки казали, коли вже ти подорослішаєш, і візьмися за голову. А Таня подорослішала і взялася. Взялася професійно, так, вже професійно. Це дуже добре, коли таке хобі переростає потім, і така любов взагалі переростає у справжню справу, коли хочеться займатися потім тим, чим хотілося ще з дитинства. Це супер, це класно, це, мабуть, сили додає, і здоров'я, і натхнення, так? Так, звісно. Котики, ну, насправді, такі от, знаєте, коли вони народжуються, треба дивитися, як кішка їх народжує. Потім треба дивитися, щоб вони вчасно поїли, щоб не було у них ніяких проблем, вони здоров'я, щоб у них було здоров'я, щоб все з котами було так, як слід. Треба дивитися за шерстю, треба вчасно змінювати туалет, ну, тобто,
Насправді дуже багато різних таких потреб, кошачих таких. Так. Але ж ви можете з ними впоратися. У вас менший робочий день. Чи от як ви це все встигаєте робити? Ну, взагалі-то я зараз не працюю. Бо я знаходжусь у декретній відпустці. Ага, з другим. Так, ясно. Але можу сказати, що декретна відпустка є постійно, бо є кошенята, і це дійсно, коли дівчинка є вагітна, ми очікуємо кошенят, то чекаємо і навіть встановлюємо графік, коли хто буде дивитися, вночі встаємо, дивимося, щоб вона не почала народжувати без нас, бо інколи може бути потрібна і допомога. Угу. Але це такі, знаєте, дуже милі і турботливі моменти, вони взагалі не приносять ніякого напруження. Ну так, але трошки хвилювання є, так? Так. Трошечки так. Є, звичайно, хочеться, щоб все було добре. Ну, у вас якось виходить воно все. Я думаю, такий секрет ваш – це спокій, мабуть, так, Тань? Ну от, поділіться, мабуть, розкажіть, так, що потрібно. Спокій і справжня любов до тварин, якщо це приносить задоволення, все буде виходити. Ви можете пити чайок, будь ласка, Танечка, так, бо з прохолодної погоди, сьогодні ще дощ такий, а хочеться, щоб хочеться ви пробувати зарочку нашу. Бачите, вона так дуже добре тут згорнулася калачиком, і дійсно в таку погоду хочеться прилягти так? З кішечкою, знаєте, під теплим пледом, з чашечкою чаю. Чашечка чаю, тепле одіялко якесь, так? І котик десь там в ногах, чи де? Біля, поряд. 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 Тань, ну що ж, я вам бажаю, щоб все було добре, щоб взагалі такі котики, і ці котики взагалі все життя приносило вам тільки радість. От, щоб все склалося, все вдалося, як вам хочеться, так? Ми з задоволенням іще, якщо прийдете до нас, побачимо іще інших котиків, які у вас будуть, і можемо про них послухати, подивитися, помилуватися. Вони справді принесли нам дуже позитивний настрій в нашу студію, додали радощів, я так сподіваюся, що і вам, шановні глядачі. От, і я так думаю, що просто будь-яка тваринка, яка є у вас вдома, вона завжди повинна приносити вам лише задоволення. А, окрім того, що за ними треба доглядати за ними, то ще і радість. Це дуже велика така радість, коли у вас є котики, чи у вас є собачки, наприклад, чи хтось іще, бо самій людині дуже сумно буде жити. Так, треба, звісно, щоб ще хтось був разом з нами. Так. Що ж, тоді на все добре, ну а ми зустрінемося за декілька хвилин.